Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко затвердив бюджет громади на 2024 рік. Його загальний обсяг буде меншим від попереднього і складатиме 3-4 мільярди гривень. Попри це, за словами очільника міста, всі важливі соціальні сфери будуть повністю профінансовані. Пріоритети у нас – це підтримка обороноздатності наших Збройних сил і забезпечення мешканців громади укриттями, безпекою. Це розширення мережі укриттів. Як ми робили у 23-му році, ця робота буде продовжуватися. Як ми підтримували Збройні сили України, так ми і будемо підтримувати. ДФТГ підтримували і будемо підтримувати. Ми багато ресурсів витрачали і будемо витрачати. Другий пріоритет визначена – це наша енергетична безпека, стабільна робота об'єктів критичної інфраструктури, соціальний захист сумчан та внутрішньопереміщених осіб – це чимала кількість. 27 тисяч на обліку стоїть внутрішньопереміщених осіб з нашого прикордоння в наше місто, і це більше 10% від мешканців. Програми соціальної підтримки продовжують працювати. Милосердя програма продовжує працювати. Ветерани будуть продовжувати отримувати. Новий проект з помічниками ветеранів буде запущений. На соціальну сферу планують витратити майже 2 мільярди гривень. Заплановано кошти і на реалізацію програми «Соціальна підтримка захисників і захисниць України» та членів їхніх сімей. На освітні потреби посадовці заклали до бюджету понад 1,5 мільярда гривень. В цих 1,5 мільярда гривень освіти практично все, там 1,3 це на оплату праці освітянам. Відповідно, охорона здоров'я, соцзахист, культура запланована і наша молодь, спорт, там де фізична культура. Тут є невеликі зменшення в порівнянні з 23-м роком, але вони незначні, там буквально на відсотки. Наступного року на житлово-комунальне господарство мають намір витратити понад 270 мільйонів. Майже у 2 рази зменшено видатки на ремонт доріг порівняно з минулорічними сумами, адже пріоритетним напрямом спрямування коштів є посилення обороноздатності. Видатки на безпеку та оборону. Напряму вже заплановано 118 мільйонів плюс отам дрібним текстом, що додатково заплановано ще 170 вільного залишку. Залишку від 2023 року, котрий ми зараз очікуємо і оцінюємо десь близько 170-180. Планували, що максимально теоретично можливий він може бути 305, зокрема ДФТГ 99,4. Зразу зауважу, 99,4 – це все, крім соціальної допомоги або крім мат-допомоги. Вона буде в окремій цифрі, вона буде, але окремо. В цих 99 мільйонів – це оплата комунальних послуг, це паливно-мастильні матеріали, це устаткування, інвентар і таке все інше технічне, що їм потрібно буде для роботи. Сумарно на оборону планують витратити понад 290 мільйонів гривень. Окремо ж на укриття більше 170 мільйонів. Як зазначив Олексій Дрозденко, в умовах війни головним завданням залишається мобілізація коштів бюджету на безпеку та оборону. Від цього залежить життя громадян.